Щороку 15 мільйонів дітей у світі народжуються раніше терміну, а в Україні ця цифра близько 20 тисяч. В середньому 5-10% дітей у світі народжуються недоношеними, тобто раніше терміну закінчення нормальної вагітності. Критеріями щодо зросту та ваги менше норми. Ну що таке недоношена дитина? Згідно критерія ВОЗ, це діти, які народилися живі, передчасно, з 22 неділь гестації до 37 тижнів гестації, тобто менше 259 днів гестації. Були різні шкали недоношеності. Спочатку по ваговій категорії, тобто перша степінь недоношеності – це 2500 кілограм, потім було друга степінь від 2 до 1500, потім третя степінь від 1500 до кілограма і саме нижча – це менше кілограма. Лікарі-неонатологи – це люди, які рятують маленьке життя. Наводимо реальний приклад. В Мукачівському пологовому була неонатологічна служба, яка нараховувала 42 ставки. Скоротили до 20. Ці медики займаються доглядом та виходжуванням за недоношеними дітьми. І цих дітей є достатньо, чого не скажеш про медиків. Штат скорочується, кількість недоношених дітей збільшується. Лікарі надають реальну фахову допомогу, проте якщо робити непродумані кроки і скорочувати фахівців, це може призвести до трагічних наслідків. На порятунок цих дітей держава виділяє до 135 тисяч гривень, залежно від складності випадку. Сума насправді немала, за що тримати відповідний штат кошти також мали б бути. Але в реаліях штат скорочується у 2 рази. І тепер повернемося до Закарпатської обласної дитячої лікарні. Зараз тут в реанімації новонароджених є 9 дітей. Найменша вага, з якою сюди потрапляла дитина, 700 грам. Щодо самого порятунку дітей, то на одну дитину держава виділяє понад 100 тисяч гривень. В Україні є пріоритетний пакет неонатологічних послуг. Магдалина Семеняк розповідає, як він працює. Тепер, щоб надавати їм допомогу, НСЗУ заключило пакет. Пакет – це складні неонатальні випадки, це лікарні, які можуть забезпечити надання допомоги від реанімаційної допомоги до реабілітаційної допомоги. У нас у області це є зафрактовані 4 лікарні. Тобто це Ужгородський пологовий будинок, Мукачівське відділення пологове, Іршавське відділення пологове і наша лікарня. Інші лікарні мають пологові відділення, але всі діти повинні, якщо якась є надобність, не тільки недоношені, але й доношені з проявами захворювань, переводяться до нас. У нас у лікарні є в області, це виїзна реанімаційна бригада, яка виїжджає по виклику і забирає на себе дітей. Хочу сказати, що за півроку із Ужгородського пологового будинку до нас було переведено 46 дітей, які потребували негайного лікування, із Мукачівського теж 46. Ну, а інші діти були переведені із інших районів. В інших районах, в жодному районі не мають права лікувати новонароджених, де не мають пакет. Як бачимо на Закарпатті, угода неонатологічного пакету підписана не з усіма медичними закладами, де народжуються діти. Там, де її немає, важку дитину з батьками відправляють до реанімації власним транспортом або на таксі. Тому що якщо підписати угоду і викликати реанімобіль та передати породіллю з важкою дитиною в обласну лікарню, то і фінансування держава спрямує в цей заклад. За словами Магдалини Ілівни, складні неонатальні випадки оплачуються у понад 100 тисяч гривень. Проте тут є, так би мовити, підводні камені. Пологові будинки, які мають законтрактований пакет, отримують кошти. Після 2-3 тижнів передають дитину в лікарню. Складний неонатальний випадок, він оплачується. Якщо немає бригади реанімаційної, то цей складний неонатальний випадок оцінюється 113 тисяч 725 гривень. Якщо є реанімаційна бригада, яка везе на себе, то вже 135 тисяч 785 гривень. Оце ці гроші йдуть на лікування цих дітей. Які є підводні камені в цьому? Що складний неонатальний випадок рахується від 0 до 28 діб життя дитини. Часто роддома, а особливо ті, які мають пакети, тягнуть дітей до 2-3 тижнів, забирають ці кошти і переводять до нас.
і це вже буде у нас як терапевтичний випадок. Хоча ви знаєте, що 500 грамів за місяць не вилікуєш і не проведеш реабілітаційні мероприємства, щоб вона дозріла до 2500. І ми дістаємо лише вже пакет терапевтичний. Виходить, досить незрозуміла ситуація. Спеціалістів, які можуть рятувати життя дитини, скорочують в пологовому відділенні. Іншим рятувати не дають, щоб не втратити фінансування від держави. І в цій ситуації чомусь пріоритетів людей, які давали клятву Гіппократа, не життя дитини, а зекономлені кошти, які можна направити в інші русла, зокрема на ремонти. 135 тисяч, подивімося. Для того, щоб дитині надати допомогу, особливо глибоко недоношені, екстремальні, необхідно завжди вводити дихальні сурфактанти, Куросурф. Одна ампула Куросурфа коштує 16-17 тисяч гривень. Мінімум потрібно ввести дві ампули. Це мінімум. Це вже 32 тисячі. Далі необхідно ввести дитині імуностимулюючі, Октаган, Біовен. Вони по 13 тисяч. Октаган, Біовен вводиться 3 дня капається. 13 на 3 на 3. Ну, я просто грубо говорю, 39. Уже 70 тисяч лише на два медикаменти піде дитині. Але дитині інші треба, правда, медикаменти. І амінокислоти, які теж дорогі, жирові емульсії, щоб провести парентеральне харчування, щоб дитину обстеження. Я рахую, що це, ви самі будете, якщо порахуєте, що це найвеликі, і з цих грошей нам треба і бензин закупити, і заплатити лікарям зарплату. Формула, коли гроші йдуть за пацієнтом, це добре, проте формула по скороченню до мінімуму медперсоналу у пологових відділеннях, вочевидь, не надто хороша ідея, яка може призвести до неабияких проблем.